You just come from Bakhmut. Yes, yes, what's yes. it like? What's it like? Like war? I don't know how to say it. It's like, well, it's a hard situation, but we defend this town. We shoot on 3 kilometers, but some like 150 meters to Russian closer. Богу молюсь без конца, молитви читаю і прошу, щоб швидше закінчилася війна і діти мої повернулися домой. Де що случиться, біжимо і окна забивають, біжимо, допомагаємо всім. О, нас тут, як кажуть, небагато вже осталося, ну, а все одно ж осталися люди, кожен. То води не вистачає комусь, то от, жінка теж впала, бігала туди до бабушки.